Добрий день. У нас нове надходження. Renault Megane комплектації Intense з Full LED світлом на гарних 17 дисках, а головне з рідним пробігом 132 тисячі кілометрів, все б'ється по сервісу. Автомобіль без підкрасів, в дуже гарному стані. Чистий 17-й рік, все чистеньке, все охайне. Відео потім перезніму. Тут компресор піна, шторка, все працює. Камера заднього огляду, круговий парктронік, дуже класна машина. Контакти залишу під відео. Приїжджайте на огляди. Дуже гарний наставний руль. Ручка КПП. Все чистеньке, гарненьке. Дзвоніть, пишіть контакти під відео.